Дощик є. Бачите, яка в нас погода сьогодні? Сьогодні в нас середа. Я відео скинула. У вівторок знімала, скинула, тому що не можна було, інтернет пропав, світу не було. Тільки включився світ, я подзарадила телефона, і то їздили до людей, бо по районах не везде світло. І вперед мене Іринка привезла, і бистренько з Нікіткою поїхали в садик забирати. Так що, мої хороші, не все так просто. Багато не можу нічого казати, ну, звісно, вчора було все. Ну, тримаємося. Я їду додому, тому що вже Ігор мені дзвонить, і таке, треба додому мені, треба додому. І хотілося так посидіти, щоб їй хоч трошки було не так, якось, знаєте. Ну, самі розумієте, ви мами, то ви все знаєте. А відео, напевно, я скину, може, завтра, я не знаю, бо я сьогодні не зможу. Приїду поздно, люди хочуть. То мені буде не до того. Де ж наш автобус? Ой-ой-ой. Житомир Малин, Черняків, Ружин, 7-8 платформа. А може це наш? Все, мої хороші, моя маршруточка прийшла синенька. До зустрічі. Ну, ось така курточка. Що треба сказати? Привіт всім. Так, поверні задом. Дивіться, я подобрала то, що треба. Ну, йому на чуті підтягнути, ну хай буде удлиненненька. Чи це якось так би підтягнути по пояс? Ну скажи, вона хоч нравиться тобі чи ні? Ні. У нас не можна купити такої курточки за такі гроші. Що я мала одну купити, я купила дві, вийшло. Вставай, Ігор, покажись сюди. Ну, це бобка, підійшла дуже класно на Віталіка і на Ігора. Задом. Ну, ця без капюшона, ну, він носить капюшони, то класно. Тепер мірай ту голубу. Щось йому понравилась та голуба, зараз побачите. Ну, цей теж бомбер класний. Поняв? Правда? Угу. Ну, тоже. Це вже більше давати. Вставай сюди. Вона, ти знаєш, якось Ігору Віталія підійшла ця куртка. Ну, рукав, дивись, длинний. Хватає рукавчика? Рукава хватає. Мені же просто там резинка йде. Я не знаю, що. Живот був менше. Кажеш, у мене в цій курту це видно живот, Ігор. Ну, то правильно, а в мужиков як живот? І ще отак, вообще отакі є. Як вона тобі? Нормально. Легенькі. А ну, Ігор, стань так задом поверніс. Ну, дивіться, вона на Віталіка теж підійшла. Ну, Ігор, ти в кармани взяв руки. Ну, він так і ходить у такий в обліпон. Вона на Віталіка длінша, а на Ігора вона коротша. Але рукава хватає. Дивіться, карманчик є класний. Глибокий. Карман дуже глибокий, да. Туди можна і гроші, що хоче. Вона справді понравилась. Да. Всього 200 гривень. Ігор вибив. Я не винувата. Я купила дві нові, щоб ходили. Я не знаю, дві чорні куртки. Ну, вони вже то надоїли. Ті сині є. Ну, да. Сині є, ті є, да красні є, да сірі є. Хай будуть чорненькі. Добрий раночок вам. Приветик всім. Ви на каналі. Моє життя. Мене звати Світлана. Такий мороз, блін, капець, приморозок, я ще кросовки озула. Іду, бачите, ще шапку, правда, взяла у сумку, іду, несу чай своїм любимим друзям. Там Віталік стоїть, бо в мене сьогодні 5 стірок було. Я поки приїхала, тому не просто завал. Ну нічого, ще одненька в мене. Так я йду від тебе. Ще куплю якісь булочки і занесу. Фу. Знову б'ються за хліб, бачите?
То хто взяв 10 буханок, представляєте? Кажу, я перший раз прийшла, а то після того я відео знімала. Більше я не хочу й дивитися на його. Тільки стало, вроді було 10 чоловік, то одна жінка зразу взяла 10 батонів. Як можна зразу стільки батонів взяти? Я не знаю, це ж стара жінка. Да стара жінка, бачите, ще стоять. Бачите? Б'ються. А Боже, то я ж кажу, ну давали б людям би по три чи по дві чи батона і хлібину, да люди б не билися. На що воно, я 26 гривень. Дивіться, які гарні барашки. Дивіться, так смотриться. Як ви мені посвітуєте. Капюшон такий. Що? Отут удлинений зад. Може рукав чуть. Не знаю, я не привикла до цього барана, блін. Ну що мені робити з цим баранчиком? Смаклісова бобка. М'ягеньке-м'ягеньке. 471 гривня, класно. Штани такі теплі. Хороші магазини. 470. 539. Ну, приходьте в ці магазини. Такі хороші. Ну, такі сірі хороші штани. 407 гривень, я вам скажу, це попривозили, не було такого. І дивіться, які вони теплі, бачите? Хороші, потім ось такі сірі. Це жіночі, я дивлюсь. Жіночі. Теж. Ну, потім ще треба буде купити спортивний теж Ігору. Теплі, дуже хороші такі. Ходить то, що треба. Дивіться, які модні сині. Ой, ззаді длінніше, вперед коротше. Ой, які класні штани. 528 гривень. Угу. Ще класні. Сині такі. Класні штани. Жовті є. Це є класне. Робіть які гроші, здоров'я і мир. Так все є. Ну, треба купляти, що зима. Сьогодні так похолодало, що ці дуже товсті, чорні. 600. Гарні такі речі, я вам скажу. Шапочки, все є. Костюми спортивні. Бобки, все є. Ну, теплющі є і коротенькі є. Розмір 38, а є ще і 39. Угу. Потім такі чорненькі є. Боже, зараз подивлюся ціну. 1000 кожаної. І тут бачите на замочку. Ноги на замочку. І вони кожаної є. 1087. Тоже розмір є різні. 40-й є. 39. По-моєму, да? Потім такі з мехами. Може мене і Руська подивиться. Так. Це 37. Є ось такі високі, а високі по 880, по 868. Так беру, дивлюсь, не бачу, а на відео то видно. Так, і ось такі всі, хто такі любий, гарні, бачите, 860. Мені такі нравляться, не знаю, красиві. Ну, на все гроші треба, треба заробляти багато грошей, щоб таке всяке купляти. Потім ось такі є.
По 360, по 354 даже. Так? Чо такі дешеві? Ух ти, 354 гривні. А, це наче ткань якась. Такі ось, 828 кожа. І такі ось з плістинками, 939. Не намовні ж? Ні, ну дивіться, які гарні. Різні розміри. Ось такі є, 800. Прикольні такі є. Ось такі є, 759. Сині є. Така, всякі є, класні. Давай, давай, йди вперед. А чого ти не повертаєш направо? Чи ти хочеш наліво? Тепло було в цих штанах? Це, кстати, Nike штани класні. Та якось так, ну, не дуже так, знаєте, що вони бордові є. Там знизу резиночки. Ми манжета резинка. Але кажу, одягай. Вони дуже сильно класні, товсті. А я ось так тащу сумеру на плечі, ось до такі довгі шлейки. Тут хліб у мене. Ух, і ще одна сумка. А в мене дуже-дуже сильно померзлі ноги. Бо я в тоненьких кросовках. Ну, я не думала, що буду стояти, але трошки справилася і помогла. Такі діла. Так що, біжимо додому. Ой, як все труситься телефон. Тому що пора вже. Вже начало третього. Так що, зараз супчик бістро подогреємо і будемо кушатки. Тож є той обуви повно, і сапожки є. Одень же? Ні, думаю. Це ж що там? Ще й носки такі, знаєте, не дуже товстий відділ, нові є, модний є, урубчик такий. Такі діла. Є ж і ботфорди, все є, але я ботфорди не одягну, тому що спортивки теплі я одягла, нові є, то ботинки можна. У мене там ще уги є, але вони дуже старенькі. Вони хорошо виглядають, тільки якщо сніг, то вже нібито як промокають. Можна одягати. Коротше, треба подивитися, що там в мене є. Пошарить. Хватає той обуви валом. А ті нові ботинки кожані, що Іра Свахові подарила, то мені їх жалко одягати. Їх теж тепло буде. Ботинки розові є на шнурках, що мені доці віддала. Можна тіє ботіночки. Хватає. Але так не хочеться зараз ще його таке на себе нашушкувати. Бо ще зима впереді. Так що, йдемо додому. Цікаво, чого і так рано. Вони до п'яти стоять часов. Кажу, хватить уже. Такі справи. Так що, до зустрічі.